І минає 4 роки від дня вбивства Павла Шеремета. На місці загибелі журналіста сьогодні відкрили меморіал. Його ж автівка вибухнула зранку 20 липня 2016-го у самісінькому центрі Києва. Шеремет був за кермом, він помер в кареті швидкої. Згодом слідство з'ясує, це було зухвале вбивство. Вночі під автівку Шеремета невідомі заклали вибухівку. Її активували за кілька хвилин, щойно чоловік рушив на роботу. 3 роки слідчі не озвучували жодних версій злочину і лише в грудні минулого року назвали підозрюваних у вбивстві журналіста. Це музикант Андрій Антоненко, лікарка Юлія Кузьменко та медсестра Яна Дугар. Уже півроку Антоненко та Кузьменко у СІЗО. Нещодавно їм знову продовжили запобіжний захід. Колеги Шеремета і багато його прихильників називають версію слідства суперечливою. Чимало доказів розсипаються на очах. І більше жодних зрушень у розслідуванні немає. Цей злочин – ганьба для України. Так сьогодні висловився президент Володимир Зеленський стосовно вбивства Шеремета. Наголосив, що це обов'язок держави – зробити все, щоб у суді українці побачили справжніх убивць Павла Шеремета. До заяв щодо незалежного розслідування долучилось посольство Сполучених Штатів.